Легітимність виборів – це легітимність держави, це репутація України. І тому цей ефір треба використати в тому числі для того, щоб звернутися зараз до всіх членів виборчих комісій і до всіх кандидатів. Ніч виборів – це ніч підрахунку голосів. Будь-які спроби фальшування, вони вам не дадуть ніяких голосів, шановні кандидати. Вони можуть підірвати тільки репутацію української держави. Ми завтра будемо очікувати заяви міжнародних спостерігачів. Вони плануються на обід. Це Організація з безпеки і співробітництва в Європі, наші міжнародні партнери і американці, і інші міжнародні спостерігачі, які були надіслані сюди. І ця заява повинна сказати наступне. Україна – це демократична країна, а якщо вона демократична країна, то вона має шанс на вступ в Європейський Союз і вона має шанс на вступ в НАТО. Тому що це маркер. Треба віддати належне, до речі, чинній українській владі. Персонально Петрові Порошенку, міністру внутрішніх справ Авакову, голові СБУ, Генеральній прокуратурі, Міністерству юстиції, Центральній виборчій комісії, громадським організаціям. Ви зробили дуже багато для того, щоб цей тест на демократію і на право вільного вибору був пройдений. Він ще поки що не пройдений остаточно, тому що нам перше, треба дочекатися публічного оголошення, і друге, нам треба прожити правильно, чесно і достойно. Знаєте, в президентських перегонах має бути достойність, рівень. Ми ж президента вибираємо країни. Ще наступних 3 тижні. Тому я сподіваюся, що ми ще зберемось з вами через 3 тижні. І тоді вже буде прізвище новообраного президента України. Але зараз ця ніч повинна пройти за найвищими стандартами демократії і закону. Я ж пригадую, там вибори 12-го року ми виграли як опозиційна партія номер один були. Виграли вибори 14-го року, ми взагалі в країні номер один були партією. Але у нас же конкуренти. І якщо навіть хтось намагається десь щось махлювати, саме завдяки конкуренції вирогідність майже нульова. Майже. Чому вирогідність майже нульова? Тому що інші штаби так само мають інших своїх членів виборчих комісій. І вони так само проводять паралельний підрахунок голосів. І у них ті самі цифри. Тобто це так званий протокол з мокрою печаткою. І потім штаб, от наш штаб, там є центральний штаб, і передається інформація з самого низу до самого верху, конкретно по кожній окремо взятій дільниці. Потім проходить час, і після того, коли інформація передана, ще й передають копії протоколів. Тому з точки зору підрахунку, як правило, це математика. Якщо тільки в цю математику хтось шахер-махер хоче включити, це вже називається не математика і не вибори, а кримінальний злочин. За це сажають в тюрму. Тому оцих зараз декілька годин вночі бажано не в тюрму попасти, а правильно, чесно підрахувати для того, щоб Центральна виборча комісія оголосила результати, і ми побачимо, чи екзит-пол повністю відповідав результатам ЦВК, чи не повністю.